Перш за все, дякую голові парламенту Андрію Парубію за те, що сьогодні ми маємо можливість розглянути цей надзвичайно важливий закон. Наша команда пропонує встановити драконівську відповідальність за п'янство за кермом. Минулого року в Україні через п'яних водіїв сталося майже 6 тисяч аварій. Загинуло на дорогах 3,5 тисячі українців. Половина смертей на совісті п'яних водіїв. Коли він заливає очі, сідає за кермо, щоб покуралєсить, чи кудись там на танці з'їздити, і вбиває людей. Вбиває дітей, чоловіків, жінок. І люди замість того, щоб приїхати додому, їдуть на кладбище. Ми хочемо припинити цю катастрофу вбивства на дорогах по вині п'яних водіїв. П'яний водій – це вбивця, який точно повинен знати, що якщо він п'яний сідає за кермо, це буде одна дорога для нього – в тюрму. Ми пропонуємо драконівську відповідальність за п'янство за кермом. Коли зловили п'яним за кермом, на все життя позбавлення прав і 5 років тюрми. Коли п'яний за кермом чинив ДТП із жертвами, на все життя позбавлення прав і мінімум 15 років тюрми. До мене підійшли колеги Артур Герасимов, Максим Бурбак і сказали, а чи не можемо ми встановити відповідальність 200 років тюрми, коли п'яний за кермом чиняє ДТП. Я повністю підтримую цю ініціативу, давайте до другого читання так і запишемо, щоб не могли вийти достроково, давши хабаря комісії по умовно-достроковому звільненню, і щоб не могли знову вбивати людей. Життя людини – це найвища цінність. І коли людина гине через п'яного водія, це несправедливо і нечесно. Давайте припинимо цю пошесть убивства на наших дорогах. Цей закон дасть можливість зберегти життя тисяч і тисяч українців. Дітей, чоловіків, жінок, бабусів, дідусів. Кожного, хто виїжджає на дорогу, і ця дорога замість того, щоб привезти додому, інколи часто приводить не в те місце, куди треба. Парламент учора прийняв надзвичайно важливе рішення про криміналізацію контрабанди лісу-кругляку. Надзвичайно важливий закон, який дасть можливість зберегти українські ліси для українських громадян. Сьогодні парламент має шанс прийняти не менш важливий закон про драконівську відповідальність для п'яних за кермом. Якщо парламент хоча б щодня прийматиме такі важливі закони, уже заради цього варто працювати. Закони, які рятують життя людей. Закони, які дають роботу українцям. Закони, які підвищують доходи українців, зарплати, пенсії. Закони, які дають можливість торгувати не сировиною національними інтересами, а продукцією і заробляти. От що має робити парламент. От чому місія кожного з нас, коли люди сюди обирали. Рятувати, захищати, допомагати. Іншого призначення ні в мене, ні в моєї команди немає. Сподіваюся, у парламенту так само. Давайте підтримаємо цей закон. Дякую вам. Дякую вам. До співдоповіді. У мене питання до авторів законопроекту. Цілком підтримую, що це є дуже небезпечна і небезпечне явище, і дійсно ми маємо вживати безпосередніх заходів. Ви знаєте, що є дуже велика кількість, в тому числі на сьогоднішній день, розглядів справ, які досі не завершилися вироками по резонансним подіям, коли сп'янілі водії фактично вбивали людей. Але в мене до вас питання. Ви пропонуєте санкції фактично або довічне позбавлення волі, або 10 років. Такі санкції навіть не передбачені в деяких випадках за особливо тяжкі злочини, наприклад, коли мова навіть йде про вбивство багатьох, великої кількості осіб, в тому числі це стосується організації терористичних актів, тобто особливо тяжких і важких злочинів, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом. Скажіть, будь ласка, з чого ви виходили, коли визначали санкцію? З чого я виходив, коли я пропоную драконівську санкцію, коли п'яний вбиває за кермом? Коли я дивлюся по телевізору сльози і горе отих батьків, які втратили дитину,
чи сльози дітей, які втратили батьків через п'яних? От звідки такі санкції. Я не бажаю нікому з вас бачити це горе. Бо коли це природньо, людина через старість, через хворобу, це ще можна якось пояснити. Але коли тебе вбивають тільки тому, що він п'яний сів за кермом, я б взагалі пропонував би за це на місці отам лінчувати. До речі, багато людей так і намагаються робити. Учора затримали в Києві помічника судді Верховного суду. П'яний за кермом. Олег Ляшок. Паразит, таке прізвище позорить. 2,8 проміле. Це скільки водки треба бахнути, щоб їздити. Я дякую поліції, що затримали. Бо якби не затримали, точно вбив би когось. Так от я хочу, щоб отакі алкаші за кермом сиділи в тюрмі, а не становили загрозу ні для кого із українців. Я хочу сьогодні привітати всіх з Днем Національної поліції України. Адже і цей законопроект, який зараз ми розглядаємо в парламенті, він напряму торкається і роботи Національної поліції. Ми маємо безліч фактів, коли справді, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння або під дією наркотиків, відбуваються дуже жахливі аварії. І тому очевидно, що фракція «Батьківщина» буде підтримувати цей законопроект. Але хочемо все ж таки з'ясувати деякі деталі, шановний пане Олег Валерійовичу. Скажіть, будь ласка, які саме санкції по цьому нормативно-правовому акту запроваджуються у разі там першої, скажімо так, п'янки, як ви говорите, а у разі другої, які саме санкції понесе той, хто буде порушником? Дякую. Як сьогодні робиться? Зловили п'яним за кермом, забрали права. Потім за гроші відкупив права і знову сідає. Я знаю, такі випадки були в Сумській області, у Луганській області. Вбивали людей після того, коли вже перед цим їх затримували і позбавляли прав. Тобто відкуповують, забирають права і потім опять чиняють злочини. Ми пропонуємо пожиттєве позбавлення прав, коли зловили п'яним за кермом. Щоб йому ніхто ніколи більше прав не вернув. А коли він без прав, які він втратив в результаті п'янки, знову сів і їде, 5 років тюрми. Тобто ти свідомо сідаєш, знаючи, що в тебе нема прав, ти не можеш бути відповідальним водієм, значить іди в тюрму, перевиховуйся. Тому що Кримінальний кодекс якраз і передбачає один із головних функцій, це виховуюча функція, перевиховання. Якщо він п'яний за кермом, убив когось, на 15 років у тюрму і пожиттєве позбавлення прав. Я не бачу іншого способу заставити перестати пити. Хай п'ють на здоров'я, хто хоче, але не сідай за кермо. Возьми тверезого друга, хай довезе тебе додому. Чого ти сам лізеш за руль? І потім двоїться, троїться, і він замість того, щоб їхати до жінки додому, він їде в дерево. Підтримую загалом ідею законопроекту, адже за офіційними даними Національної поліції, щороку на дорогах України гине не менше 3,5 тисяч людей і травмується не менше 35 тисяч. Тобто однозначно статистика жахлива, щодня гине в Україні понад 9 осіб на наших дорогах. І що з цим потрібно робити? Але в мене питання, звичайно, що ми підвищуємо санкції, звичайно, що це потрібно робити по логіці. І є гучні ДТП, зокрема у Харкові, де загинула величезна кількість людей. І що ми бачимо? Ефективність дій поліції, прокуратури, судової гілки влади, коли незалежно від санкцій, навіть від їхньої жорсткості, є великий ризик того, що ці люди не будуть затримані, не будуть ув'язнені, а уникнуть відповідальності або через хабар, або через халатність і тому подібне. Як ви пропонуєте боротися з такими речами? Дякую. Абсолютно правильне питання. Коли відкупляються, коли папа, мама, прокурор, мішок грошей, то роботягу в тюрму ні за що посадять, а злодюгу, який краде мільярдами, ще й орденом нагородять. Так це питання якраз до судової реформи. Чи є вона в Україні реальна судова реформа? Немає. Тому я пропоную справжню судову реформу – це звільнення всіх суддів і прокурорів. І дати народу право обирати суддів на прямих загальнонаціональних виборах.
як обирають депутатів, як обирають президента в багатьох країнах, у тому числі і Сполучених Штатах, які сьогодні відзначають День Незалежності, з чим ми вітаємо нашого стратегічного союзника, є право суддів, щоб обирав народ. Чому сильні Сполучені Штати? Чому вони 200 з чимось років тому почали боротися за незалежність? Для того, щоб їм ніхто зовні не диктував, як жити. Отак і я пропоную політику, щоб нам ніхто зовні не диктував, як жити, щоб ми навели лад у своїй країні, припинили хаос, відновили порядок і захистили права українців. І щоб ні один злодюга не міг відкупитися від відповідальності і постав перед судом. Дякую.